Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди, у цей час програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. І сьогодні це Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, пане Віталію, власне, перше питання. Напевно, воно традиційне. Мета прибуття до Миколаєва сьогодні. У нас декілька важливих завдань. Ми сьогодні відкрили 3 нових офіси Аграрної партії України в 3 районних центрах, де вже почали працювати громадські приймальні. Ми сьогодні зустрілися із депутатами новоствореної громади у Веселинівці, де ми отримали на виборах 48%, які відбувалися грудня минулого року. Пройшлися по всіх відкритих питаннях, як живе громада, що потрібно зробити, законодавство, яке потрібно змінити, що можна зробити на місцевому рівні. Ми будемо мати завтра велику загальнонаціональну подію в Миколаєві. Це всеукраїнський форум щодо дискусії про рейдерство в Україні. Сьогодні у нас йде хвиля аграрного рейдерства, коли віджимають у людей бізнес так, як ніколи за роки незалежності не було. Тому будуть гості з різних куточків нашої держави, ті, які вже зазнали проблему в цьому процесі, і будемо обговорювати шляхи, як боротися з рейдерством, і що можна зробити, і що вже зроблено на сьогоднішній день. І врешті, завтра відбудеться звітно-виборча конференція Миколаївської обласної організації Аграрної партії України, де буде обрано керівника обласної організації, виконавчий комітет, заступників, тобто всіх тих людей, які будуть далі вести обласну організацію до перемоги. Власне, це досить цікаві теми для того, щоб, в принципі, в цій студії ми їх обговорили. Почнемо з об'єднаних територіальних громад. Власне, така історія нова. Посувається вона так непросто. Не знаю, як в масштабах країни, але точно тут на Миколаївщині можемо говорити про те, що строки якось здвигаються, відносно тих, які були задекларовані відразу. І тут, по ходу, всякі проблеми виникають. Ви говорите, що поспілкувалися сьогодні з людьми, які об'єдналися певний час назад і зараз вже працюють. Як у них настрій? Все в них виходить? У них багато виходить, але, на жаль, того, що держава декларувала з самого початку децентралізації сьогоднішнього етапу. Чому сьогоднішнього? Тому що такі спроби були в історії незалежної нашої України і раніше. Основні моменти, які потрібні громадам, це повнота влади і, відповідно, законодавство. Сьогодні є велика проблема. Чому? Тому що власні громади працюють на основі старого закону про місцеве самоврядування ще 2001 року, в яких сутність громад не виписана. Ні старост, ні голів громад, багато інших проблем. Новий закон був прийнятий у лютому цього року, але він був ветований президентом, повернутий назад до Верховної Ради. Тому законодавче поле треба допрацьовувати. Друга велика проблема – це те, що громадам потрібні ресурси. Самий головний ресурс, який є сьогодні в Україні, яким громади повинні розпоряджатися – це земля. На жаль, із 2010 року держава спочатку забрала землю з розпорядження громад до адміністрації районних, а потім до державної інституції Держгеокадастр. Тому фактично основним ресурсом розпоряджається не громада, а державна інституція. І тут є багато проблем. І третє – це фінанси громадам. На жаль, на сьогоднішній день із 413 громад, які є в Україні, які пішли на вибори, починаючи з жовтня 2015 року, за оцінками спеціалістів, тільки біля 80 є економічно самодостатніми. Всі інші мають проблеми. І, власне, із їхнього загального бюджету, що вони формують, тільки 19,3% це сформовано безпосередньо в громаді. Все інше сьогодні – це гроші, які йдуть зверху. Тобто влади повноти немає, ресурсів немає, фінансові надходження централізовані, чим порушується певний стимул і мотивація об'єднуватися людям і разом рухатися вперед. Тому у нас в країні сьогодні є 413 новостворених громад. На вибори 29 жовтня йде ще 201, на Миколаївщині – одна. Так і добре. І скільки така ситуація може з вашої точки зору продовжуватися? Тому що, я перепрошую, ті негативні речі, про які ви говорите, вони дійсно мають місце. А паралельно, я перепрошую, ще ж продовжують працювати районні адміністрації, районні ради. І в них частково гроші тепер громади забрали, а повноважень теж складується враження, що за ними залишаються.
Ну і власне, оця недореформована реформа, вона ж не може без кінця продовжуватися. Вона вже має вона була задумана достатньо грамотно з самого початку, і власне було виписано 6 складових наповнення місцевого бюджету, було бачення тих змін законодавства, які потрібно зробити, але вона суттєво загальмувала. Загальмувала по тій причині, що не було внесено змін до Конституції. Ви пам'ятаєте, був у нас великий такий скандал біля стін Верховної Ради 31 серпня минулого року, де і люди загинули. Це якраз був той етап конституційної реформи, де потрібно було внести зміни щодо системи управління державою. Цих змін не було внесено, і сьогодні є дійсно колізія між громадами, районними адміністраціями. І, на жаль, бувають випадки, притому досить часто, де сьогодні 2-3 інституції управління державою дублюють одне на одну. Громада створила, наприклад, відділ освіти. Так само в районній раді є люди, які займаються освітою, в районній адміністрації. Тобто досить така неефективна система управління. Але я повинен сказати, що для тих людей, які дуже грамотно підійшли до процесу децентралізації, створення громади, які прорахували свої переваги, якщо вони об'єднаються, і що вони будуть мати, які обрали достойних людей головами громад і депутатами до новоствореної громади, у них багато чого виходить. І ось те, що я сьогодні чув і бачив в Веселенівці, у них виходить. Дуже важко, але їм це подобається. Вони об'єдналися, голова не спав, за його словами, спочатку 2-3 місяці, але зараз у них пішов процес. І знаєте, що дуже цікаво? Що вони поставили перед собою перше завдання – це освіта. Не дороги, не багато інших речей, які багато видно в публічному середовищі. Вони поставили завдання підтягнути освіту. І зараз те, що заробляють, в першу чергу вкладають в освіту, в освітні заклади, а в них 10 шкіл. Тобто ви такий певний оптимізм? У них хороший оптимізм, але для них потрібно вирішити оті питання, які дали б можливість їм дійсно ефективно працювати. Тому що, скоріше, це зараз нагадує таке, знаєте, українську імпровізацію. Тобто не систему управління державою, а імпровізацію, як можна в даній ситуації працювати. Так не повинно бути, повинна бути система. А от давайте трошки, можливо, про Держгеокадастр, про який ви згадали вище. У вас вище прозвучало, що, ну, власне, громади розраховували розпоряджатися землею. Якою землею? Землею сільгосппризначення, яка навколо населених пунктів, чи землею, яка на території населених пунктів? І я перепрошую, що вкладає, який зміст складається в слово розпоряджатися? Продавати її, здавати в оренду, що з нею робити? Земля, яка знаходиться за територією населеного пункту, а основні виробничі землі є за територіями населеного пункту, тому що на території населеного пункту це городи, сади, парки і багато інших речей. Тому основна земля, з якої податок повинен платитися до місцевої громади, сьогодні є в розпорядженні якраз державної інституції. У більшості випадків чиновники від цієї державної інституції ніякого зв'язку з громадою не мають. Вони на свій власний розсуд приймають рішення щодо здачі чи не здачі землю, наприклад, землі запасу. Або ті люди, які померли, які отримали землю на початку 2000-х років як земельний пай, ця земля не є в розпорядженні громади, вона теж в розпорядженні державної інституції Держгеокадастру. Тобто, якщо сьогодні повертається дитина, наприклад, після Миколаївського сільськогосподарського університету додому, коли б ця земля була в розпорядженні громади, він би прийшов, цей випускник, до громади і попросив, дайте мені, будь ласка, в оренду 10 чи 20 чи 50 гектарів землі, тому що я навчився, я тепер буду вирощувати виноград, яблука, багато інших речей. Він приходить, але в громади немає цих повноважень. І якщо він йде до Держгеокадастру, цікава ситуація, яку ми сьогодні обговорювали в Веселинівці, таких земель у Веселинівському районі 600 гектарів. Жоден веселинівський фермер не отримав жодного гектара землі в обробіток. Все отримали люди, які не є місцеві і невідомо яким шляхом, яким чином. Ну, я повинен сказати, що це така ситуація не тільки в цьому районі. В принципі, аналогічні приклади ми маємо і по інших районах. І навіть тут, поряд з Миколаєвом. І по всій Україні. Ну так, отут, я не знаю, наскільки це вдалий приклад, з молодим фахівцем, який закінчив Миколаївський сільгоспуніверситет. Ну, приїздить він додому, там земля вже давно розпайована, і на ній вже хтось працює. Ну, хай працює і домовляється з власниками,
Чи це така історія, яка не може сказати? Ви знаєте, що в Україні, на жаль, у багатьох населених пунктах, сільських населених пунктах, договір оренди підписаний на довгий період часу із тими людьми, які орендують землю. Тому дуже рідко такому випускнику університету вдається прийти в село і взяти в оренду у своїх односельчан землю. Якщо йому це вдається, це дуже добре. Але в громади повинен бути ресурс, яким вона залучає молодих людей, інших людей, які приїжджають, для того, щоб вони були самозайняті у своєму населеному пункті, заробляли гроші і жили самодостатньо. Добре, що тут має відбутися? Щоб має відбутися проста річ. У Верховній Раді майже 2 роки тому був проголосований законопроект про повернення прав розпорядження землею сільськогосподарського призначення від Держгеокадастру до сільських селищних рад і новостворених громад. Він був проголосований в першому читанні, але в другому читанні його так і не виносять. Тому ми ставимо завдання перед собою за допомогою діючих народних депутатів, оскільки ми не є парламентською партією, все-таки зробити так, щоб до кінця року цей законопроект був прийнятий у другому читанні. Супротив шалений. Але на нашу точку зору, це основний елемент, який може дати дійсно можливість громадам бути достатніми, самодостатніми і ефективними. Ще одна проблема, яку не можу з вами не обговорити, і вона, як мені видається, не може не хвилювати аграріїв. Лісосмуги, полезахисні лісосмуги, які, власне, відділяють одне поле від іншого. Ну, я не знаю, моє особисте враження, ну, ще 2 зими, максимум 3, і їх не залишиться. Що з цим робити? Їх зносять на дрова. Ви знаєте, в чому парадокс лісосмуг? Вони не мають статусу. Так, да, я розумію. Вони не є навіть у розпорядженні Держгеокадастру, якщо ми говоримо про землі сільськогосподарського призначення за територією населеного пункту. Вони нічийні на сьогоднішній день. Їх створювали з метою захисту земель від ерозії. І ми сьогодні маємо величезну проблему тут, на півдні нашої держави. Чому? Тому що вологи стає все менше. Ось на Миколаївщині дощі останні були такі, з точки зору аграрія, дощі у червні місяці, а в багатьох регіонах ще раніше. Тому без лісосмуг, звичайно, проводити сьогодні ефективне аграрне виробництво дуже важко. Але ви знаєте, я пам'ятаю одну ситуацію в сусідній області, в Херсонській, куди ми їхали із Запорізької області, було 2 години ночі. І 2 години ночі дядько тягне колоду з лісосмуги на плечі. І я на другий день поїхав на підприємство, на якому почав говорити про лісосмуги, і говорити, дивіться, я ось за рік побачив, що лісосмуг стало на 50% менше, в деяких місцях їх вже зовсім немає. І це ж, ну, ми ж не захищаємо землю, ми втрачаємо її родючість. І я на цю тему говорю, і тут піднімається людина з залу, виявляється той дядько, який тягнув цю колоду, і каже, знаєте що, у мене 4 дітей вдома. Я не можу купити газу. Мені треба обігріти хату для того, щоб діти пішли із тепла вранці в школу. Ви думаєте, я хочу вночі тягнути в 2 години ночі колоду з лісосмуги? Тому тут комплексне питання. Тут не тільки питання самих лісосмуг і їх захисту. Тут питання того, що люди дійсно не можуть виживати в даній ситуації з тими тарифами, які є на електроенергію і на газ. Або на вугілля. Сьогодні тона вугілля 8100. І в тих регіонах, де немає газу, ти маєш шукати або вугілля, або дерево. З пенсією в 1400 гривень, 8100 за тонну вугілля – дуже велика розкіш. Ну так і що, хай пиляє? Що? Ні. Я перепрошую, це принципове питання, тому що, коли ці степи отут на півдні України вже були розорені, а лісосмуг ще не було, то кожного року, або майже кожного року тут зривалися, кожної весни, зривалися пилові бурі. І от аналогічна пилова буря у нас тут відбулася в році 2008-2009, і всіх це шокувало. Мені буде цікаво, що заспіває той дядько, який тягнув цю колоду вночі, коли ця біда буде приходити до нього кожного року. Що він тоді заспіває? Він тоді прийде і скаже, а де ж була держава? Він точно так і скаже, він зараз скаже, де була держава. Тому з лісосмугами відповідь дуже проста. Їх точно так само, як землю, треба передати в розпорядження місцевих громад. Тому сільська рада, чи селищна, чи новостворена громада, якщо це буде в їхньому розпорядженні, вони будуть знаходити шлях, як захищати лісосмуги, або там, де були вирубані, садити нові дерева. І це нормальний шлях, тому що лісосмуга, так само, як інший ліс або ще що-небудь, потребує обновлення. Тому лісосмуги повинні бути доглянутими, і один із шляхів, самий головний, передати їх в розпорядження місцевих громад. Це відповідь.
Ну, власне, ми чуємо досить часто, що багато з тих проблем, які наразі існують в сільській місцевості, в сільському господарстві, вони вирішаться після того, як на українську землю, на українські чорноземи прийде ефективний власник і почне там працювати, запрацює ринок землі. А він ніяк не запрацьовує. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, власне, ринок землі – поняття дуже широке. Купи-продай насправді є тільки одною із складових обігу земель сільськогосподарського призначення. У всьому світі у цьому обігу працює 17 інструментів. У нас сьогодні працює тільки два. Ти можеш сам працювати на своїй землі або можеш здати в оренду. Всі інші 15 не працюють. Ось з цих 15 елемент купівлі-продажу. Хибна точка зору про те, що ефективний власник – це виключно людина, яка є власником цієї землі. Всі люди, які працюють на землі і з землею в світі, розділяються на дві категорії. Ті, які купляють землю і розглядають її як нерухомість, як елемент заробляння грошей, є такий тип бізнесу, і є ті люди, які займаються аграрним виробництвом. Вони заробляють на землі від того, що використовують землю за її прямим призначенням. Вони різні. Одні люди і другі люди, але тип бізнесу зовсім інший. Що цікаво, що якщо ви подивитесь на світову структуру аграрного виробництва, то вона є на орендних відносинах. Дуже рідко людина працює виключно на своїй землі. Звичайно, вона має якийсь клапоть землі у власності, навкруг своєї бази, виробничої зони, а все інше вона орендує. Тому ми маємо знайти шлях, яким виписати земельну реформу таким чином, щоб всі 17 інструментів, які працюють в світі, запрацювали, щоб був елемент купівлі-продажу, але ефективний елемент. Тому коли ми вийшли на стайк 7 червня під стіни Верховної Ради, ми принесли наше бачення законопроекту завершення земельної реформи. Ми принесли також дорожню карту, що і як, за який період часу потрібно зробити. За основу ми взяли земельне законодавство країн Європейського Союзу і їхні дорожні карти по тому, як вони адаптували своє земельне законодавство до земельного законодавства ЄС. Таким чином, ми, власне, виробили цю дорожню карту для України. Але дуже цікаво, що ні голова Верховної Ради, ні члени Комітету аграрного і земельних відносин так і не вийшли до людей, а під стінами було 30 тисяч людей. І що ж тепер? На даному етапі ми вважаємо... Ми розуміємо, що питання насправді політичне. І так, як воно сталося, питання політичне. Абсолютно, але... Економіки в ньому, ну, як видається, все менше. В тій дискусії, яку ми спостерігаємо. Це політичне питання. Це питання також захисту приватної власності, що дуже важливо, тому що законодавство повинно працювати, щоб зробити захист. Але це можна було б зробити достатньо швидко, коли б у нас був ефективний парламент, коли б у нас профільний комітет мав голову, а голови на сьогоднішній день немає, і думаю, що його не буде вже до наступних парламентських виборів, коли б профільне міністерство мало міністра. Профільне міністерство не має зараз міністра, є виконуючий обов'язки. Тому більше того, що все те, що ми напрацювали і передали в Верховну Раду, буде висіти в Верховній Раді до наступних парламентських виборів. І то вже буде наша праця, прийшовши на наступних виборах, власне, реалізувати земельну реформу. Ну, я правильно розумію, що, скажімо, такий фактор міжнародний, як МВФ, який раніше вимагав прискорити цю ситуацію, сьогодні цей фактор, ну, те, що називається, знято, МВФ сьогодні, як нам кажуть, не вимагає вже прискорювати введення ринку землі. Ми провели серйозну роботу зовнішньополітичну з нашими іноземними партнерами. В Сполучених Штатах Америки нашим основним партнером є Республіканська партія Сполучених Штатів. До речі, це аграрна партія, яка і з'явилася на основі земельних питань, аграрного виробництва. І перший президент від республіканців, Авраам Лінкольн, 16-й президент Сполучених Штатів Америки, став таким завдяки тому, що завершив земельну реформу і відмінив рабовласницький лад. Тому з допомогою наших колег-республіканців, з роботою в Сенаті, у Конгресі Сполучених Штатів Америки, нам вдалося донести точку зору до Міжнародного валютного фонду про те, що земельну реформу треба завершувати, чим швидше, тим краще, але не можна відкривати ринок землі в сьогоднішніх умовах, тому що український народ залишиться без основного ресурсу, без землі. А тоді вже про економіку буде марно говорити. Як ви особисто, як голова аграрної партії, сприймаєте ту ситуацію, що Україна стає все більш аграрною державою, ніж промислово-аграрною, як це було ще зовсім, власне, недавно? За останніх декілька тижнів я був у двох сусідніх країнах. У південній країні – Туреччині і в західній країні – Польщі. Польська економіка 26 років поспіль активно зростає. В середньому від 4 до 8 відсотків. І покупівельна здатність поляка зростає кожного року на 6 відсотків. Не падає, а зростає.
І коли я запитував поляків, скажіть мені, як вам це вдалося, вони сказали, ми саме грамотно і ефективно підійшли до аграрної реформи, і це єдина країна в соціалістичному таборі, яка не проходила колективізацію. Вони на основі аграрного виробництва навчилися заробляти і звідти реінвестували кошти в інші галузі. Сьогодні аграрне виробництво в економіці Польщі четверте за ліком. Але якщо ми беремо Туреччину, яка має економіки в два рази більшу, чим польську на сьогоднішній день, основна галузь турецької економіки – аграрне виробництво. Було, є і буде. Вони зробили таким чином, що другою галузі є текстиль. Ми всі знаємо прекрасні тканини і багато інших речей, які йдуть з Туреччини, але текстиль звідки береться? З аграрного виробництва. Третя галузь – це машинобудування, в першу чергу машинобудування для аграрного виробництва. І четверте – це туризм. Тобто сутність полягає в одному. Кожний використовує свою конкурентну перевагу в сьогоднішньому складному світі. І ми повинні використати ту землю і можливості, і те, що людям на планеті кожен день хочеться їсти, для того, щоб заробляти гроші. Ми сьогодні маємо в структурі економіки аграрне виробництво і все, що з ним пов'язано, 41%. Так не повинно бути. Я вважаю, що при правильному реінвестуванні з того, що ми можемо заробити на землі, у машинобудування, металургію, хімічну галузь, багато інших речей, ми повинні вийти на етапі років через 20 сьогоднішнього дня на рівень, коли аграрна економіка буде орієнтовно 7-10% від всієї економіки нашої країни. А як ви оцінюєте сьогоднішню політику держави у, скажімо, стосовно того, як вона підтримує сільгоспвиробників? Ну, власне, гроші, які приходять чи не приходять до безпосередньо того, хто працює на землі. Знову ж, давайте повернемося до того, хто міг би вибудовувати державну політику по відношенню до села і аграрного виробництва. Звичайно, у класичних системах це повинна бути фракція у парламенті своєї країни, яка відстоює, вибудовує стратегію. Має бути як мінімум один профільний комітет, яким цим займається, і має бути профільне міністерство. Фракції немає. Профільний комітет голови немає, міністерство міністра немає. Через те сьогодні, власне, управління аграрним комплексом має таке, як і в принципі управління всією економікою, хаотичний вигляд. Ну, у нас мільйони і навіть мільярди гривень використовуються на ці потреби, про які ми зараз говоримо. У ручному режимі. Ну, да. У Україні з 1998 року по 1 січня 2015 року в автоматичному режимі працювали два елементи системи оподаткування. Фіксований сільськогосподарський податок. Скільки б ти не вирощував, що б ти не робив на гектари землі, ти маєш сплатити податок до місцевого бюджету. І друге, спеціальний режим ПДВ. Сутність була спеціального режиму в чому? Що якщо ти продаєш на експорт сировину, ти не отримуєш повернення ПДВ. Якщо ти продаєш на переробне підприємство в Україні, то по реалізації кінцевого продукту аграрний виробник отримує ПДВ на спеціальний рахунок з тою метою, щоб він використовувався як оборотні кошти для забезпечення виробничого циклу. Що відбулося 1 січня? Ми фактично втратили спеціальний режим ПДВ і ми втратили той фіксований сільськогосподарський податок. За те, що ми отримали? Ми отримали повернення ПДВ на експортних операціях. Тобто держава кардинально змінила підхід до системи оподаткування і моделі економіки. Замість того, щоб розвиватися у напрямку створення доданої вартості у своїй країні, ми знову вернулися до моделі сировинної економіки, де, власне, стимулюємо продавати на експорт, а не переробляти в своїй країні. Ну, а там ми вже бачимо, що уряд уже виносить певні пропозиції стосовно державного бюджету на 2018 рік. Там якимсь чином ця модель міняється чи не міняється, чи ще зарано про це говорити? Уряду дуже подобається все тримати в ручному режимі. І коли ми згадували з вами про громади, де тільки 19% формується, власне, їхнього бюджету за рахунок їхніх надходжень, а 81% йде з центру, держава хоче точно так само робити у системі стимулювання аграрного виробництва. Тобто дам, не дам. А там ви знаєте, які вже відносини. Ти хороший, нехороший, ти лояльний, нелояльний, тобі дам, тобі не дам. Тому замість отої автоматичної системи ми прийшли у році 2017-го до цієї системи обіцянок, а потім чи дам, чи не дам, в залежності від того, чи є в бюджеті, чи нема. Тому в бюджеті наступного року, в тому читанні, який сьогодні пішов до Верховної Ради, 7,2 мільярди гривень на аграрну галузь в цілому. Але це не підтримка аграрного виробництва, тому що там і утримання Міністерства сільського господарства, і багато інших речей. Держава каже, що в наступному році ми створимо такі умови, щоб мільярд гривень
пішов на підтримку малого і середнього виробника. Але й в минулому році говорилося про рік 2017, що буде 3, буде 5. Прем'єр-міністр навіть на якійсь нараді говорив, що гарантую вам 10 мільярдів. В кінцевому етапі аграрії отримали 1,6 мільярда на сьогоднішній день. І з цих 1,6 мільярда левову частину отримала одна компанія. Притом далеко не маленький і середній виробник. Ну і як нам тепер кажуть, що і значна частина цих грошей була просто виведена із країни і пішла на розвиток переробної промисловості в країнах ЄС. Ну, що це вже різні моменти, тому що дійсно та компанія має переробку і за кордоном, і планує купляти, наскільки я розумію, ще переробні підприємства. В принципі, те, що вони роблять, непогано. Але підтримка потрібна невеликим підприємствам. Підтримка потрібна якраз малому середньому виробнику. Великому потрібно створити умови для того, щоб він робив переробку в своїй країні, тут створював робочі місця. А ці умови – це система оподаткування, а не дотацій. І це, власне, доступ до фінансового ресурсу. Якщо б наші виробники могли мати доступ, так як той поляк чи турок на сьогоднішній день, на 30 років під 1,5-3% річних, ми б суттєво змінили модель економіки в нашій країні. Є ще декілька питань, які хотілося б з вами проговорити. І так чи інакше вони стосуються реформування, складного процесу реформування, який зараз переживає Україна. Ну, і так чи інакше всі ці реформи стосуються людей, які живуть в селі, працюють на землі. Освіта, вона зараз реформується. Проголосований закон, і ми на нього бачимо таку досить гостру реакцію не тільки всередині країни, а й за її межами. Пенсійна реформа. Про пенсійний захист жителів сільських районів, аграріїв, ну я не знаю, наскільки він вдалий на сьогоднішній момент. Медична реформа, ну я не знаю, вся ця історія з формуванням госпітальних округів, ми бачимо, як це важко відбувається на Миколаївщині. Я думаю, що в сусідніх областях, взагалі в масштабах країни це також проблематично. Давайте по порядку, почнемо, можливо, з медицини. Госпітальні округи, як вам ця історія? Все те, що ви назвали, стосується не тільки сільського жителя, в одинаковій мірі і міського жителя. Це стосується кожного громадянина нашої країни. Тут, розумієте, є один принциповий момент. Житель, наприклад, міста Миколаєва, ну він якось ближче до влади. Він, якщо що, він може, наприклад, прийти до обласної адміністрації, ну там, я не знаю, сковородкою постукати об поріг обласної адміністрації. А людина, яка живе в селі там за 20, 30, 100 кілометрів, не тільки від обласного центру, навіть від району, хто її чує? Сьогодні ми зробили так, що аграріїв чують. І коли б ми не вийшли найбільшим однопартійним мітингом з 2004 року під стіни Верховної Ради відстоювати землю, землю вже б українського народу вкрали. Тобто ми навчили людей об'єднуватися і відстоювати інтереси від самих далеких віддалених населених пунктів. Ми це вміємо робити і ми це робимо. За 2,5 останніх роки ми провели 9 загальнонаціональних страйків. Притом досягнули непоганих результатів. Тому люди на селі навчилися відстоювати свої інтереси. Але ви абсолютно вірно говорите. Комунікації на селі, комунікації в місті – абсолютно різні речі. Одна справа – сісти на тролейбус в Миколаїві і приїхати до лікарні. Друга справа – коли в госпітальному окрузі село за 100 кілометрів від госпіталя. І ми прекрасно знаємо, що в випадку… І дороги немає. У випадку серцевого нападу ми повинні привезти хворого до лікарні максимум за 20 хвилин. Це нереально. Через те ми лідируюча країна в Європі по смертності від серцево-судинних захворювань, в першу чергу якраз серцевих нападів. Тому ми категорично проти тої системи реформування медицини, яку пропонує сьогодні, хочу наголосити, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Тим більше людина, яка має іноземний паспорт. Тобто ми знову ж не маємо на сьогоднішній день центру, який би повинен приймати рішення щодо реформування однієї галузі, другої, третьої чи четвертої. Але знаєте, що цікаво? Що всі реформи, які б ми не говорили, і освітня, і пенсійна, і медицини, вони залежать від земельної реформи. Чому? Тому що їм потрібні гроші. Єдине місце, де ми сьогодні можемо в нашій державі реально заробити гроші – це наша земля. І коли я сьогодні згадував вам і турків, і поляків, я згадаю, що середньоєвропейський показник створення доданої вартості на гектар землі – 2600 доларів. В Україні за минулий рік ми створили 262.
А це реальні робочі місця, це реальні заробітні плати, це реальне наповнення місцевого загальнонаціонального бюджету, це те, що в кінцевому етапі дає можливість реформувати якісно освіту, медицину, культуру і платити людям достойні пенсії. Тобто корінь всього в землі. В землі. І він для України завжди був притаманний. Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України, був нашим гостем, відповідав на наші питання. Дякую, найкраще, успіхів вам. Дякую вам. До побачення. До побачення.